Привіт, Україно! Сьогодні такий робочий день трошки буде, покажу вам. Можливо, протестуємо деякі інструменти Інтертул новенькі, які ми придбали. Зараз КПС вчепимо, і трохи треба його там підремонтувати. Лапки поміняти, які там потрібні, ще може. Що? Коротше, так, подріб'язку. Поки батько там з Юрком чеплять культиватора, зараз вийде, трошки розкажу вам, що робили вчора. В'їзд в частності трошки підремонтували, тому що в свій час, як робили склад, не дійшло, як то кажуть, нікому в голову розмістити оцю трубу дренажну, яка у нас слугує для відводу води від ангару, тому що тут є схил сюди. Розмістити її прямо під воротами, отут от так. І тому із-за цього, що ми її розмістили, будівельники, не суть то важливо. На такій відстані 30 сантиметрів від воріт. Вода. Якщо дуже хороші дощі, вода потрапляла трохи в склад. Ми тут робили отмостку, вварили отакий ось профіль 60-й по всій довжині. І отмостку робили справа і зліва. Бачите, з часом із-за того, що навантаження на нього якби не маленьке на в'їзд, воно все повідпадало, бетон повідпадав, і вода знову таки могла потрапляти в склад. Подумали, вирішили ось четвірка листовий метал. Вчора відрізали шматки, які потрібні, по довжині, по ширині. Знизу, там, під низом, там бетону заколотили, а зверху це залізо приварилося до профілю і приварилося до дренажної цієї труби, точніше. І тепер тут все буде порядочок, вода буде стікати, бетон не зруйнується, тому що він закритий залізом. Тепер тут буде все як потрібно. Так, по культиватору в нас що точно треба робити, це виправляти оцей косяк, який я зробив, коли проводив культивацію огородів. Ось дивіться, як воно поведено. Воно приблизно повинно бути ось так. Ручка – це регулювання глибини пружинок, борони пружинної. Було діло там, так, а чого ти тут ключик на обло взяти, бо він буде прокручуватися. А, чи головку. Було діло, рівняв один огород, там, оранка, коротше кажучи, там робилася скільки років так, а потім так, не суть важливо, був бугор і повністю борона була, повністю оця половина в землі. Воно не видно було тоді, що я і не дивився, що воно стрельнуло, але видно, що навантаження було, то займайся. Навантаження було надмірне і тому підігнуло шину. Треба ж зараз розберемо, я не знаю, що ми усілять будемо. Та вигнуть і буде все хорошо. Думаєш? Стрельно, знаєш, як воно от стрельнуло, і буде потім вже, проволочки, може, і зверху, і знизу шестерка. І тут же, що ж там тоді, як зігнуло, теж усіляли. Подивимося, не суть то важливо. Зараз, Юрко. Це вообще цяцька, да? Тоді, як з цим, твої враження, скажи за цей. Колесо, да, на причепі. Возили там від людей дрова, все почало спускати, пробили, коротше кажучи. І Юрко от пневмачом, що ти? А, ти ж його і зняв, виходить, со ступі це розібрав вже, да? Все, і повністю ж диск розкоротив. На диски там у нас... Потім як зібрав, говорю, давай ще можемо всі 4 поміняти. Переобуться, да? Наші на монтажку треба відкривати по переобувці, залишилось тільки станки купити. Коротше. Суть то відео взагалі в чому? Значить, рекомендую і нагадую вам всім, кому цікаво, у кого немає грошей на новий культиватор, але дуже хочеться зробити модернізацію в КПСі для покращення роботи. Ось ця штучка, яка у нас вже перевірена не одним роком. Це супер просто. В принципі, по конструкції ми ж не вносили ніяких корективів. Оце ж як зробили. Єдине, що от слабенькі... Так, оці регулювання слабенькі були, планки. Так, а от сама конструкція ідеально, не забивається нічого. Більш детально я відоси скину в посиланнях. Зараз в верхній частині екрану з правої сторони у вас буде більш детальний огляд тоді, коли ми ставили, там, як, що, де, яка відстань. Але рекомендую. Контактний телефон для замовлення пружинок буде мій вказаний, тому що я працюю менеджером по реалізації даних пружин і не тільки цього, в принципі.
І ще рекомендую, що це ми зробили. Ой, а коли ми їх ставили? В минулому? Кого? Вже рік чи ні? Чи ви... На осінь. Все. На осінь ми міняли. Стернюш культивували. Оце пружини амортизаторів. Ми міняли, замовляли нові. Ну, я сам у себе, як то кажуть, замовляв і купував. Оці нові амортизатори. Для чого? Тому що старі у нас просто вручну були, легенько натискалися і не створювали такого тиску, який потрібен, щоб тримати лапку у землі. Після заміни оцих пружин все стало просто, ну, просто ідеально. Лапи йдуть стабільніше. Ну, люфти ліво-вправо оці ніхто не відміняв, звісно, але у нас лапи всюди 330-ті, вони перехоплюють, бур'яни ми не культивуємо. Ну, навіть якщо і бур'яни робили, то пропусків надприродних якихось поверх там всіх лімітів, такого нічого не було. Що по культиватору далі? Ну, подивитися, лапки поміняти. Де вони? Отут, по-моєму, ну, декілька штук їх. Ось така он тупенька вже на одну сторону. І подивитися, може підтягнуть. Подивитися, де інде, можливо, десь шайбочку підложимо. Ну, люфти я маю на увазі, на гряділях, щоб прибрати. Що, це знімай? По-любому, Юр, надо ж, ми ж так, чи ні, чи вирівняємо так? Та не знаю, ти ж кажу, всилить можна. Так, ні, ну всилить я і на місці його можу. Ну так вирівняєш, ти ціно не вирівняєш. А, ну. Ні, треба знімати і викльопувати на ковальні, бо воно там погано. Наш, ні, 17, да, і там же 24. Так що це такий план дій. В принципі, більше для культиватора нічого не потрібно, якби робити не наче. Ну, ось ще лапка така гнута якась, така, щось мені не подобається. Ну, коротше, зараз зробимо огляд і все покажемо, все розкажемо, що треба. І почистити цей ящик, бо тут башмаки он дитовські знаходилися, так і валялися. Колеса ми колись ще рівняли, по-моєму, чи в минулому році, чи два роки назад, більш-менш вони рівненько у нас стоять, не завалені. По гідравліці, знову ж таки, ось дивіться, одна шланга, одна муфта, до ловола вже ж ми тягали, я ж культивацію проводив на огородах. Все працює точно так само, як на МТЗ. І плаваюче положення тут є, якби, я не розумію, от навіть ось зараз покажу, бо є коментарі, не знаю, чи будуть дивитися ті, хто так коментує, чи ні, де ви там взяли плаваюче положення. Ось оде, дивіться, зараз натискаємо це без фіксації, це підйом, нейтраль, примусове опускання трошки ось давиться, і з фіксацією плаваюче положення ричагу гідравліки. Оце так. Три муфти. Ну, у нас виходить перша, друга, третя на розподільнику. Перша, друга і третя. Фокус не встиг ще сфокусуватися, але ось раз, два, три, так воно йде, як я показав по ручку. Нема нічого складного. Чучкою запускати, це як я вчора казав. Запнімати, як я жив раніше без нього. Ну, як жив, так і Юр. Ну. Знаєш, ні, реально, за всім не встигнеш. Ні, реально, воно дуже класно. На рахунок головок, багато хто писав, що там головки розлітаються, в лоба прилетять. Ну, все є, хлопці, безперечно. Але на сьогоднішній момент, ну, поки що нема у нас ні коштів, ні настрою, щоб купувати окремі головки, які саме передбачені для даного інструменту. Таких головок вистачає. Ми крутимо, в принципі, ми болти надприродні якісь там не крутимо, що вони там супер зажаті, від чого головка буде розлітатися. Я не вважаю, що вона розлетиться, навіть оця заводська. Там нажатки там, на 10, на 8, на 12, навіть на 14, я не що, заклинив болт? Можливо, підвищений знос головок буде. Ну і грець на них, слухайте, якщо навіть так воно все буде, то купимо нову головку окремо, яку поламаємо або ще щось. Це по-перше. По-друге, так як у нас вже два набори, три набори всього, то я думаю, ми обійдемося, навіть якщо десь головка і щось буде, оближиться там чи ще щось. Ну, коротше. Ну, та і старий хватає, коротше. Не суть то важливо. Нагода є обкатати набор вловала, словала той, що в роботі. Це ж там на 14, по-моєму, так? Ну, тихо. Да. Літати він вже вміє, то понятно. Але болти будемо міняти, бо погані.
Ну, видержав, а той нижній, та там нема шляпки, ну, там треба обрізати. Трохи, ну, 12 візьміть, 14. Так ні, 14 вже шляпа. Він нема, дивись. Юр, там нема за що братися. Ні. Батьку хоче, щоб руки ото в вібрації йшли. Щоб ножки підкусило. Підожди. Болгарка зараз підкусить. Ні, це там полголови. Так, це ж звичайний болт взагалі стоїть. А що там далі, теж ті болтається чи як? Так, там капець. А ну, пробуй. Та ну все, нам міняти. Пробуй этот. Пробуй щось робити, Юра. Пневматом, а ну, дотянешся ж. Откручую. А кось яка затянула? Та яка там шляпка? Що, ти затягнув чи що? Ні. Що, затягнув чи що? Потеряю. Юр, та шляпи потеряю. Немає, вона он ще 5 гектар зробить і лапа піде в землю. Прокручується? Да трошки, а ну. Давай, пробуй. Все, все, ні? Давай нижній пробуй, може нижній. Давай. Ні? Не, прокручується. Прокручується, болти він не може, да? Закрутну. Ну все, відпиляємо болгаркою, знаєш. Відкрутився? Да. Болти хороші. Ну там шляпки хороші. Є? Ну, різьба зірвана на боку. А. Боже, як ти вже облінився. Да? В мене вдався? Так я знімаю, а що мені? А, там гайка сточена, чи що взагалі? Землею сточена, чи ні? Ну, ні, а, болт. Ну, просто болт поганий. Коротше, обрізати треба, так? Да? Угу. Ну і бог з ним. Так, зараз спробуємо продемонструвати якимось чином роботу хамелеона. Ну, ясно, що не ми перші, якби його придбали, не ми останні, але тим не менш, ну, нам дуже подобається. І так, підожди, куди мені там дивитися тепер. О! Я, звісно, не варю це так для демонстрації, бо я не бачу, що я там роблю. Це приблизно я налаштував під себе. Бачите, яскравість дуги. Її майже не видно, але ще налаштувань там купа. І швидкість реакції після завершення цього спалаху. Ось так, раз, і потім ми таким зелененьким бачимо. Так, тепер про ремонт. Значить, не повторити цього вдома, так не треба робити, це не можна, але ми це робимо. Порозбивало, ближче підійди, бо мікрофон щоб чути. Порозбивало посадочні місця, і лапки отак от верх-вниз кут міняють, коротше кажучи. Ми колись ось тут лікували вже ось таким чином. Тут, а тут нічого не було ще, так? Тут нічого не було, придивилися, розбило. Що ми робимо? Ми приварюємо болти до кріплення, до самого, до гряділя. І все, і вона у нас тоді буде, ось, не буде ні верх, ні вниз, кут не мінятиметься. Ну, це ж шваркав я до кронштейну, виходить, приварювати я буду до гряділя, до сталі. Так, це не ремонт, але це вихід з ситуації. Значить, тут нічого не підсилювали, нічого не варили, бог з ним, якби, при таких обставинах, ну, якщо будуть подібні обставини, хай лучше тут стріляє, ніж десь щось виверне посерйозніше, тому вирішили нічого там не робити. Ну, екстремальний ремонт за допомогою оцих болтів, які я, по-моєму, показував, вже всі знають. Ну, зато те щось. Все чітко, не болтається ні вверх, ні вниз. Трошки гряділь ходить ліво-вправо, але так як лапки 330, перехвату тут більш ніж достатньо. Тому буде працювати. По амортизаторах теж ставлю такий акцент, що варто поміняти, тому що можете свої старі поперевіряти. Вони у вас навіть на останній натяжці, на максимальній, таке ото там кілограмів 10 давить. І потім у нас виходить так, що у нас немає рівномірності обробітку. А на цих пружинках, на новеньких, я як культивацію огородів проводив, ну, майже КПЄ, коротше кажучи, майже пружини не ходили взагалі ні вверх, ні вниз. Поміняли декілька лап, ну, в частності, он ту, яку я казав, поганенька, ну, і тут десь болти попідтягували, де шаталися, ну, по суті, підготовили його до весняно-польових робіт. По боронам, по всьому, якби таке, переглянули, більш-менш привели до ладу. Звісно, нове завжди краще, це
сучасності показує в собі дуже зручність роботи новий інструмент, яким ми працювали трошки і в цьому відео. Нагадаю, що це ми придбали в Intertool.ua собі такий інструмент, там весь перелік можете подивитися по відео по посиланні. Працювали сьогодні не всім, але багатьма. Багатьма і ключики притерли, як то кажуть, перевірили, і знову гайковертом покористувалися. Воно, вроді би, якби, з однієї сторони, можна було вийти з положення, але як є, то набагато класно. Класніше і зручніше. Це до того, що навіть гайковерт у нас трошки неправильно під'єднаний, тому що шланга 8 мм до нього, а треба десятку. Ну, це в майбутньому, подивимося. Ключі. Найшли їм місце в ловолі. Ну, оцей набір. Ось так сюди поки що поклали, бо шкода класти сюди в цей ящичок, бо затруться швидко. Ну, поки що шкода, а там подивимося, може положимо. Ну, то таке буде в майбутньому. Все, на цьому завершую. Дякую за перегляд, трошки попрацювали. Зараз іду монтувати відос і викладати його вам. Всі корисні посилання будуть в описі під даним відео. До побачення.